Людмила Василівна живе на Проскурівській, 65. Її квартира на 9-му поверсі. Переваги високого розташування житла відчуває щоразу, коли йде дощ. Такі жовті плями великі, все, і капає. Я вчора встала рано і як обично, сіла на кровать. Думаю, що таке мокро? Коли я дивлюся, воно тако посередині між панелями тече і капає. Після останньої зливи жителі першого під'їзду звернулися до управителя з вимогою відремонтувати дах, бо вважають, що саме через тріщини у покрівлі підтоплює і техповерх, і помешкання. Що покриття треба полагодити, після огляду підтвердили і самі комунальники. Криша, вона полога, вона має скат в одне місце, до ліньовки. Може затікати, примерно, от я бачу, от є дирка. На цій покрівлі вирішили робити поточний ремонт суцільним методом, а не латати тріщини. Спочатку площу прибирають від сміття та бруду. Далі на старий рубероїд стелять розігрітий бікроеласт. Один рулон довжиною в 10 метрів коштує майже 500 гривень. Цей матеріал міцний, не пропускає вологу і за умови бережливого ставлення прослужить півстоліття. Сам бікроеласт має гарантійний термін експлуатації 50 років. Відповідно, і покрівля, покрита бікроеластом, має такий самий термін експлуатації 50 років. Але тут є ще багато чинників. Є погодні умови, є людський фактор. Людський фактор ніхто не може його усувати. Ходять люди, ходять інтернет-провайдери, тут працюють. Десь якесь каміння, десь якесь сміття. Ремонт покрівлі першого під'їзду на Проскурівській, 65, площею в 100 квадратів обійдеться управляючій муніципальній компанії приблизно у 20 тисяч гривень. Загалом компанія обслуговує 180 багатоповерхівок, терміново лагодити дахи треба майже в 40. У 22 будинках потрібно проводити ремонтні роботи покрівлі, це по м'якій покрівлі, і вже в 12 по твердій покрівлі. От сьогодні в нас ця бригада, яка працює по м'якій покрівлі, а сьогодні працює бригада по шиферній покрівлі на Пушкіна 13 і на Вайсера 74/1. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.